Я вам показував, як я працюю цією пилою, а тепер я вам покажу, як працює професіонал своєї справи. Ось дивіться, грабова колода такої товщини. Ось моя рука, правда, вона не стандартна, не така, та як всіх людей, трохи більша. В діаметрі скільки колода має? Ну, ось шина у нас 40-сантиметрова, бачите, на всю довжину шини. Тобто ніякий Дніпро-М, ніякий там подібний інструмент не буде настільки швидко і професійно різати, як бренд JTM.